гібридний автомобіль «Джаз» в комплектації «Кросстар». «Джаз» оснащений 1,5-літровим бензиновим двигуном. Автомобіль має передній привід. Його максимальна потужність – 109 кінських сил. Диски 16-го радіусу. Кліренс – 15 см. Витрата палива від 2,7 до 4 літрів на 100 км. Об'єм багажного відсіку складає 300 літрів. Зі складеними сидіннями – 1200. В комплектації «Кросстар» автомобіль має безключовий доступ, рейлінги. Також салон комбінований з білими вставками. Мультимедійна система підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Також є підігрів передніх сидінь. В стайлінг-пакет входять захисні матові пластикові накладки. Вартість автомобіля Jazz CrossStar – 879 тисяч 900 гривень. За більш детальною інформацією звертайтесь в наш дилерський центр.